Оксана гусеницу снимай. Папа клацает. Папа, он лежит и не то, что клацает телефон. Шурты может в том телефоне клацать. Допустим, Оксана там просто зараз и я тыкнул. А папа просто клацает. Ладно, ребята, я уберу со стола. Не, зараз я помию посуду. Ніхто ніхто нічого не буде вже їсти. Можна убирати? Нема в мене яїць. Ой, ця гусениця зараз до мене долізе. Ну так, да, вона ж любить, коли її фотографують. Іди побачиш гусениця така здорова. Ти що? І всі казали, це не каже. Серйозно? Так, вона розвернулася і улетіла від тебе. Щось не понравилось у тобі. Улетіла? Ну, повзла. Де вона лазила? Там, як ти коло машини лежав. Ви що, серйозно? Я нічого, Оксана. Чого ж ви мені не сказали? Бо рішили тебе не трогати.